Всім привіт! З вами Тимея Софілканич, і сьогодні я буду вам показувати, як я розміщую відео в YouTube. У вас є, ви маєте бути зареєстровані в YouTube, ви можете зайти на цю свою іконку, або так, і зайти в мій канал, або в творчеська студія YouTube. Бачите? От тут у вас є YouTube, тут у вас всі три. Ну, якби це там ви дивитеся, а тут є тут Google Диск, там Google Фото, тут ви можете создавати прямі трансляції. А тут ми заходимо у свій в творчеську студію. Да? Так. Відкривається, чекаємо. Чому це я це все вам показую? Справа в тому, що дуже багато моїх колег розміщує всі свої досягнення там у Viber. І це дуже засоряє наші всі телефони. Так, потім що ми робимо? Тут бачите, тут в мене світиться «Главне». І заходжу в «Добавить відео». Я вибираю файли із свого робочого стола, а ви з телефона. Да? Бо ви все на телефон знімаєте. І в мене ось тут «Ландшафтний дизайн мистецтва». Открить. Загружаю його. Тут я пишу, тут в мене завжди так. Там. Тут я пишу «Ландшафтний дизайн». Назву. Ну, то буде довго. А тут ще пропустила. Боже, в мене. Ну, все ви зрозуміли, що пишете. Тут пишете описання. Ну, наприклад, про що то, там такі-то учні танцювали, готуємося до свята такого-то, звіт концертний, там сестри Тимошенко танцюють, там Чардаша, от іще щось. Там, ви описали. Потім тут у вас після того, як відео загрузиться, у цих трьох віконечках буде зображення. Тут буде початок відео, тут середина і тут останнє. Ви виберете собі саме краще зображення, де вам подобається композиція. От. І це зображення, як правило, беру середнє, тут відтвориться у вашому відео. А тут у вас буде силочка. Оцю силочку ви будете копірувати, або от вона сюди вам перейде, коли вже ви це. Звідти ви будете копірувати і вставляти вже у Facebook і будетеся ділити своїм другом на сторінці. Далі. Плейлісти. Що то таке? Ми вибираємо. Наприклад, у мене є плейлист «Я дизайнер», «Календарне планування», «Професії майбутнього», а тут в мене Ельза малює, тут в мене Ілон малює, тут у мене гурток «Малятко на карантині», так, тут Теодор малює, тут теорія, тут авторська методика, все старое, що я там з 12-го року почала там свій канал, і там у мене все старое. Так, потім, ага, а у вас воно не буде написано, вам треба буде новий плейлист создати, і ви його називаєте. І коли ви знаєте, що то у вас гурток такий-то, танці такі-то, і ви пишете тут галочку. Так, потім, відео для дітей чи не для дітей. Якщо у вас дітки танцюють у садочку, і це буде інтересно діткам дошкільного віку, то пишете відео для дітей. Але там не зможуть ваші колеги вас коментувати. І крьосна мама, наприклад, Наталочки, не може написати: «Бузя моя така хорошенька, вже так виросла, а я її не бачила, я вже стільки років в Італії». От. А якщо ви напишете «Відео не для дітей», то зможуть уже дивитися і коментувати ваше відео. Але відео для дітей будуть переглядати дітки. І всі танці, скаканці, там, пісеньки, там, ваша творчість, віршики – то дуже цікаво. І є окремо у відео у Ютубі «Ютуб для дітей». І діти наші деградірують. І дуже мало українського контенту. Розумієте? І думайте, вибирайте, на яку аудиторію ви будете працювати. Потім, другі параметри. Оце ми пишемо теги. Що таке теги? То є ключові слова, завдяки яким знайдуть саме вас. Наприклад, танцюємо із дітками дошкільного віку, або календарне планування, або, ну, наприклад, тобто, якісь ключові фрази, завдяки яким ваші колеги вас знайдуть або
або там гурток такий-то, і всі знають, що Наталочка виграла там в такому-то конкурсі, вона затанцювала краще всіх або заграла на гітарі, і там музична школа така-то, гітара така-то. Там, і, ну, ключові слова, по яким найдуть. Потім тут є, в принципі, язик відео, там, ну, український. Я тут написала, що этот контент ніколи не транслювався по американському телевізію, напевно, він буде або там субтитри, там, напевно, в Канаді нас теж дивляться і є українці, яким буде цікаво наша творчість, повірте. В них там все то, це вся позашкільна робота і творча робота, в них все дуже коштує великі гроші. І школи приватні дійсно мають сильних вчителів з мистецтва, і взагалі вони, як казати, там інакше, ніж у нас. Тут я, в принципі, нічого не показую, дата создання, місце зйомки, то не знаю. Тут у мене ліцензія така, то вона автоматично стоїть. Стандартний YouTube, і я вибрала собі категорію образування. Ви собі можете набрати музика, там, анімація, політика, хобі, стіль, або там, раз ви вчителі, значить ви маєте вибрати образування. Так, і тут я поставила галочки, що да, подобається чи не подобається, хай мені, бо справа в тому, що якщо я хочу, щоб мені монетизували, тобто отримувати зарплату не лише від держави, а ще й від YouTube. Справа в тому, що YouTube претендує на лідерство, він, як сказати, не скажу, що конкурує з телебаченням, але дійсно в інтернеті, наприклад, в мене, я вдома телевізор не дивлюся, в мене лише інтернет. І все відповідно моїм інтересам. Тут є аналітика. Тут буде аналітика вам показувати, що скільки передивилися ваші відео, які ваші рейтинги ростуть. Тут коментарі нові, да, будуть, і ви будете знати, що вам писать, будете відповідати, і, коротше, будете всіх держати в тонусі, всім буде цікаво. Це відео, тут будуть всі-всі-всі ваші картинки. Да, це плейлісти, ми там... Да, сортуємо їх, що гурток такий-то, гурток такий-то. Да. І тут монетизація. До монетизації, звісно, нам роботать і роботать, але вперед з піснею, я теж. Справа в тому, що я почала свій YouTube-канал ще в 2012 році, потім я якби активно там публікувалася, потім все закинула. І скажу вам, що за 7 років я теж не цікавилася, але мої рейтинги росли, треба було заходити і цікавитися. Так, що ще в нас є тут? Дополнительно. Ага, воно ще поки що мені не показує, що... Давайте я відведу. Тут є далі. Коли вже відео прогрузиться, видите, воно пише 1 час і 47 минут. Ну, там відео буде там буквально, не знаю, на 12 минут коротеньке. Але якщо воно буде у вас 50 хвилин, так як у мене інколи я малюю, і в нас процес, да, хоч цілу ніч малюй, воно буде дуже довго грузитися, заливатися. Воно не грузиться, воно заливається. Чому довго? Не тому, що у вас поганий інтернет, а тому, що цей YouTube, він дивиться на цензуру, чи не украли ви щось десь, чи не поставили ви чужу музику. Да? Якби він сканує і дивиться, наскільки це відео відповідає тим параметрам, які ви виставили. Ой, чекайте, в мене мікрофон паде. От. Ну, розумієте, чи то дійсно відео для дітей, чи ні. Ну, це безпека його, так що старайтеся робити лаконічно, компактно, не розтягуйте, тут нам не дають уже 45 хвилин, і ми маємо їх відсидіти. Чим лаконічніше ви будете пояснювати, тим більше будете приваблювати свою аудиторію, і ваші рейтинги будуть рости. Все, дякую за увагу, мої колеги дорогенькі. Сподіваюся, що вам це було цікаво. Підписуйтеся на мій канал. Я догрузиться це відео, я вам покажу, як я то все робила далі. І покажу вам, як ділитися на сторінці свого друга, тобто нашого навчального закладу. Все. Цьом папа. Люблю вас. Ціную вас.
Підписуйтеся, і ви будете завжди в курсі всіх справ. Все, встановіть запис екрану.